Поет, драматург, народознавець Юрій Чорій прийшов у цей світ весною 25 марта, аби нам оповісти мудрі слова, розказати про префайні народні традиції, що сохраняли віками наші предки. Слово думки основа. Під таку назву недавно пройшов вечір споминок про цього неординарного і талантливого письменника в Ужгородській публічній бібліотеці. Якщо визначати роль Чорія в літературі Закарпаття, я сказав би у контексті української літератури, тому що його слово настільки багатогранне, настільки воно вагоме, настільки воно вдумливе, виважене, що говорити щось так, прив'язувати до місцевості просто неохота. Чорій, він мене завжди при зустрічі вражав своєю обізнаністю про народну етнокультуру. До речі, він перший мені завжди підкреслював, що запам'ятай, Михайле, наш багатонаціональний край, який більше як понад 1000 років є, і взаємовпливи культур тих чи інших народів, які століттями проживають тут, ми, як єдиний орган інтелектуальний, скажімо так, етнографічний, етнокультурний, у нас насправді були взаємовпливи, але вони не шкодили один одному і тільки збагачували. І він підкреслював, уяви собі, що наш край, він є унікальний на території України в тому плані, що він тільки піднімає авторитет України, української культури і нашої в тому числі. Хотів відзначити також те, що Юрій Чорій був інтелектуал, і при цьому він не чурався простого народу, про що свідчать всі ці його приказки, прислів, які там наснажені всі його твори. Він дуже добре знався на народному фольклорі, і це все перекочувало в його твори. І він надзвичайно багато зробив як фольклорист, тому що можу впевнено і сміло сказати, що тільки записати казок, стільки прислів'їв, приказок, того всього, що він зібрав, той такий скарб, у нас не так багато таких фольклористів і є. От, звичайно, Іван Васильович Хланта, Іван Михайлович Санько і так далі, другі, але серед письменників Чорій особливий, серед фольклористів особливий, серед драматургів особливий і неповторний. І в тому його привабливість, і в тому його творча спадщина до себе кличе, тому що і ця творча спадщина неповторна, така ж сама, як і в житті був Юрій Семенович. За свій справедливий норов Юрій Чорій був репресований. Пройшов етапом пересилок у Латориці Южа до ріки Косьва на Уралі, де корчував тайгу, строїв ГЕС і заводи. За хрущовської одлиги в 1956 році вернувся до Мів, а й ботавро зрадника ще довго переслідувало його. Задар уж судимость була знята, а й болим великим трудом його допустили учителювати. Окончательно реабілітованим Юрій Чорій був аж у 1991 році. Я, на щастя, попав там, де була професура, де було духовенство і офіцери, воєнні офіцери. Що я сидів із воєнними офіцерами. Були інтересні люди? Так, мені доти казали, що офіцери, казали, вчися офіцером станеш. А там кожен німецький офіцер, він мав або горожанку, або гімназію, то були люди освічені. Вони зовсім інші, як наші ставилися. І так ми аж до 54-му році. В 54-му році, коли підписали, що німців почали освобождати, вони йшли через Закарпаття. І я через одного, який робив у Далеса, цим кореспондентом, передав йому письма сюди, аби навіть передав стихи. Юрій Чорій легко пише в различних жанрах – публіцистика, поезія, сатира, басні, проза, драматургія, літературно-іслідовательські очерки монографії про розвиття драматургії на Закарпатті, історії края, народних легендах, переказах і оповідях. Понад десятки п'єс Юрія Чорія були поставлені на сценах Закарпатського обласного музично-драматичного театру Львова, Черновиць, Дрогобича, Івано-Франковська, Херсона, Києва. Многі з них були переведені на інші язики і ставилися за границю. В творчому активі писателя 51 печатна книга, многотомний русинський словарь.
головна риса його поезії – то ліризм, доброта. Доброта, людяність, гуманізм. І так сталося в житті, що я про це дізнався пізніше, що Юрій Чорій – один із небагатьох наших письменників, який не один десяток літ провів за ґратами. І у цю його добру душу, чуйну, ліричну душу вривалася в та несправедливість, вривалася в та чорнота. Він міг ото пережити, і у нього ще один напрямок його літературної творчості – це гумор, сатира. І теж у нього дуже гарні речі є, такі, що просто читаєш, і вони просяться на сцену. Твори Юрія Чорії популярні і низька. Студенти Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора підготовили байки письменника. І вслухайтеся в них, які вони актуальні. Юрій Чорій – лауреат. Усякий раз, коли ревів і плакав джаз, від співака в трикою голубих шкарпетках аж божеволіла розетка. Ото талант! Лауреат! Віват, віват! Балділа мікрофонові над вухом. Ти тільки глянь, поглянь, братухо, що виробляє, як басить, запаморочна мить, здуріти можна. Так, кривляється безбожно, якби хоч голос мав, піжон. Зітхав естрадний мікрофон, вже геть заслинював мене. Постійний страх, що проковтне. Терпи, шкварчала, хіба не знаєш? Мистецтво жертви вимагає. Чи, може, заздриш ти йому? Та ну його, було б кому. Не стерпів мікрофон образу і замовк. Відразу у залі галас, зал шумить. Де мікрофон? Чому мовчить? Співак безпомічно сипить, надривно скаче, тупотить. Та розуміє вже слухач, на сцені не співак, трюкач. Ні, техніка не винувата, що посередній сіровата козириться в лауреатах. Естрадний бард. Осел не мав ні голосу, ні слуху, йому ведмідь на вухо наступив. Однак прочув, співати можна й брюхом, і він себе естраді присвятив. Десь роздобув гітару електричну і хвацько, бринь по струнах забринчав. «Я буду бардом», – заявив публічно, хоч грамоти музичної не знав. І-а, заримував куплети, затим мотив припасував до них і заспівав то хрипом, то фальцетом, під дріб копит і бренькіт струн дзвінких. Табун ослят, уздрівши в цім відраду, «Ура! Біс! Біс!» у трансі закричав. Осел з тих пір окупував естраду, а нині вже й народного дістав. Його і-а гучне, епілептичне, з усіх усюд лунає понад край. Пищить, сипить, комизиться, кисиче, і любо так, хоч вуха затикай. А може, час від хрипу вже проснутись і на естраду солов'я вернути? Хуморосіфікус. В село до діда щонеділі з'їжджаються сини і внуки погостювати на дозвіллі. Онуків дід бере на руки, голубить, пестить їх, цілує, душі у них не чує. Мої кровинки ясночолі, завдячує родинній долі, що з діда-прадіда їх роду нема і не буде переводу. Щасливий з думки він такої. Одне лиш старого непокоїть – онуки – діти свого краю. А от тільки по-чужому розмовляють. Чи, може, мови рідної не знають, щось каже їм або співає, вони йому «не понімаєм». Тож ви, соромить, не якісь поганці, росли при няньковій мамці, чи материнська рідна мова не ваших звичаїв основа. Її забути чи не знати, свій рід, свій край, мене не поважати. Тебя ми діда уважаєм, затім і гості приїжджає. Ой, бачу, дід зітхає, велика то відповідальність. А все ж бо, хто ви? Яка у вас національність? Как і у всіх, іной не нужно, проміж собою виясняють, отак порадились і дружно. Ми русські, відповідають. Ну і патріоти, ну і герої. Старий аж плаче з радості такої. Ніяк не може зрозуміти. Його дітей, кохані діти, на різних мовах розмовляють, лиш материнської не знають. Ох, не в одній ростуть родині, такі русіфікуси нині. Юрій Чорій прожив нелегке життя.
а й бо віра в добро давала йому моці не обозлитися, а нести людям радость і любов. Юрій Семенович Чорій дуже цікава, неординарна людина. І я б сказала, навіть творець чогось прекрасного, гуморного, розкутого і дуже природнього. В нього не було у натурі фальші. Тільки гола правда, але вона була дуже гарно обрамлена у його тип майстра слова, яке він подавав завжди із якоюсь гумористичною ноткою, і завжди він вміло підкреслював тонко все саме головне, що йому вдавалося виразити. Є в нього лірика тюремних літ, то взагалі окрема частина творчості Юрія Чорі. Це ми так бачимо поетичну, пісенну його творчість, але ж яка в нього є проза цікава, от «Пригоди непутящого» та інші прозові книжки. Це, я вам скажу тепер, до речі, буквально цими днями я взявся і знову перечитую його «Пригоди непутящого». І настільки там переплітається минуле з теперішнім, що просто дивуєшся, наскільки він уміє в'язати час, уміє зв'язувати епохи і знаходити те, що єднає ті епохи. От, не тільки якісь зовнішність, а там внутрішня єдність епох. До речі, це характерно є для його драматургії, зокрема його драматичної поеми «Его». Ну і якщо говорити, можемо говорити про Юрія Чорі як про драматурга. Ви знаєте, мені аж прикро, аж боляче на душі, що наш Закарпатський театр, може, 2-3 п'єси його поставив в той час, як у 70-ті роки практично більшість театрів України ставили п'єси Юрія Чорі. Чому? Тому що в нього якась така та драматургія, десь така дитина, підліток, от той вік такий, що, знаєте, діти дуже вразливі, дуже чутливі. А він умів, тому що він був блискучий педагог. Я була його студенткою. Я вчилася тоді ще в Ужгородському училищі культури і мистецтв, і він у нас викладав народознавство. Як педагог він був надзвичайно унікальною. Це я вже згодом зрозуміла, наскільки мені поталановило знати його особисто. Ми до нього на пари ходили як на народознавчі посиденьки. Він знав шуткувати. З ним було дуже легко. І незважаючи на те, що дійсно, що його шлях був дуже нелегкий, він завжди знав знайти позитив у всьому. Він був надзвичайно позитивний. Розказував дуже багато історій. Навіть десь, ті історії десь були, що з ним в концтаборах, він теж це говорив з таким десь гумором. Він як народознавець, як фольклорист, ми багато чого у нього навчилися. Наші повір'я, різні звичаї, ми узнавали у нього на уроках. Так що я дуже щаслива, що мені поталановило бути його студенткою і знати його особисто. Коли ми ставили п'єсу в Герівському народному українському театрі імені Ярослави Бандурович, він написав про кожного із нас, під нас, акторів, роль. І з цю п'єсу ми виступили в Берегові, в Хусті на фестивалі Майданого, у Мукачеві на фестивалі Червона Ружа. А коли ми виступили з цим своїм театром у Очакові Миколаївської області, де було представлено 28 театрів України, ми зайняли друге місце. Ви не представляєте, яка це була радість. Вся Україна, всі стояли і плескали нам стоя. Потім з цією п'єсою ми поїхали до наших русинів у Пряжі у Словакії, потім у Мадярщину. Всюди були прекрасні відгуки. Юрій Чорі – особистість у закарпатському літературному, мистецькому, педагогічному житті. Прожив 84 роки, і це само по собі свідчить про те, що людина, яка досить багато років прожила, вона не могла бути якоюсь злою чи якоюсь такою непривабливою для інших. Навпаки, Юрій Чорі завжди зустрічався з людьми з посмішкою, завжди вмів знаходити добрі слова, щоб підбадьорити людину.
а дуже часто ще вмів на ходу скласти якийсь такий куплетик, який зразу ставав таким ланцюжком до ближчого такого знайомства, до ближчого спілкування. Юрій Чорій – це, на мій погляд, один з 3 літературних та інтелектуальних китів русинського руху кінця 90-х, початку 2000-х років. Це Феденишинець, Петровці, Юрій Чорій. Саме на цих 3 іменах і тримався русинський рух. Чорій мене завжди, будемо казати, дивував надзвичайною працездатністю. Звичайно, я багато його книг тримав у руках завдяки батькові, оскільки батько був величезним бібліофілом. І всі книги, по суті, які Чорій видавав завдяки незалежній Україні, оскільки саме незалежна Україна йому дозволила розкрити свій талант після концтаборів, що він пережив, після того, як він писав «Я знаю багато в шухляду». Ось я ці книжки тримав його в руках. І ми завжди дивувалися, наскільки це людина потужна, наскільки це людина, обов'язково це треба підкреслити, була порядна. Проводжаючи один рік і зустрічаючи другий, ми не раз зітхаємо. Красні били роки, лемне на наші боки. Відверто жаліємо, минулися ті рочки, що веселили наші голосочки. Констатуємо, стриб, скік, рік утік, новий приволік. Надіємось на краще. І збав Боже од нечистого, дай року щасливого. Бідкаємось, рік новий, а біди старі. Та найчастіше самозаспокоюємось, рік не вдвік, перебідує чоловік, стверджуючи давно відому істину, які наші рочки, такі й співаночки. Блискучий педагог, крім того всього. Ну і крім того, вже як письменник, педагог, він дуже зрозумів, відчував, що треба берегти. Для дітей що треба зберегти, що ми їм можемо дати. Зустрічі з ним завжди було свято. Тому, якщо він був присутній на якомусь святі, він цьому святу теж давав свою привабливість і неповторність. Тому що його вітання, його виступи, його експромти, то було щось, жаль, що настільки, бачите, ми не передбачливі, що ми не записували, то що треба було записати, тому що він ото просто, як кажуть, розцепи в нього золоті, його приповідки, його експромти, його вірші такі, що зразу ситуативні такі куплети, що були. От. І все це робило кожну подію такою незабутньою, святковою. І такою ж незабутньою і святковою є творчість. Із 60 книг, більша половина книг є у мене, вони є із його авторськими автографами. Я хочу найголовніше підкреслити, що він видав 5 словників русинської мови, але ми прекрасно знаємо, що будь-які мови в світі, вони складаються із, скажімо, із говорів і діалектів. Так, це правда. Ми знайомі були не як, я не скажу, що він був другом моїм, але ми по ходу моєї роботи і спеціальності, ми завжди з ним стикалися. І я прекрасно знаю його як майстра слова, який виступав на сцені разом зі мною, коли я співала, і, звичайно, були твори в моєму репертуарі на його вірші. І вони завжди сприймалися дуже-дуже бурними аплодисментами, тому що була часточка тої яскравості, гумору і душевності тої людини. Коли він виступав разом з нами на сцені, а їздили ми дуже багато, об'їздили майже всі села Закарпаття і всі санаторії, всюди, його сприймали дуже активно, дуже бурхливими аплодисментами, всюди його кругом знали люди. І наші, і закарпатці, і не закарпатці, і українці з центральної України. Він прекрасна людина з прекрасною душею і великим серцем щедроти і доброти. От карпатські наші села і малі, і великі, десь поранні і веселі, десь смутні, пониклі. Попід гори, полонини туляться хижами і збігають у долину красними кертами. Тко увидить, тішить душу, їх не мож забити,
Йду в село, я дниська мушу там на свадьбі бити. Блудить осінь по толоці, тихо хаща мліє. От чиненника у боці фогараж відніє. Утцить берег, утцить другий, а межи горбками хижі тягнуться в два шори помежи кертами. Там мій руд, моє коріння, дуб на двір схилився, там у марті уговіння я на світ родився. Вижу циркву на гроночку, проти неї школа. Зверли лугоші сорочки, запах вин довкола. Паленку женуть з кирині, як огінь сливлянка. Розфасовують газдині леквар по довжанках. От суботи до суботи цілі дні робота. Ніколи й пофіглювати з хлопцем коло плота. А стемніє вечерниці, тчуть, прядуть, майструють. Легіні та й удданиці женяться, свальбують. Гея, гой, гудуть гудаки, шиди-ріди дана. Пий, кільтуй, у кого дяка, з вечора до рана. Фіглі сміх, забав до блуду, як не погуляти. Йду в село, я дниська буду, там на свадьбі грати. Юрій Чорі відіграв велику роль у русинському відродженні. На початку 90-х років почалося так зване русинське відродження, яке означало, що русини згадали про те, що вони є на цьому світі, що вони завжди виконували, принаймні до радянської влади, значну роль відігравали в житті краян. Почав писати активно русинські твори, і один з таких творів називається «Нескорений русин». І якому він, в принципі, своє життєве кредо підвів до того, що русин як національність була, як він каже, є і буде. І це не можна витравити якимись там заборонами чи таборами, в яких, до речі, сам Юрій Чорі побував. В нашому селі був навчителем, а я тоді був у першому класі. Але я хочу згадати про те, що пройшов вже таке важке життя, складне, і маючи багатогранний талант, не тільки, скажімо так, інтелектуально, морально і з усіх позицій, будучи в'язнем сталінських таборів, він зумів себе зберегти як людина, як достойний патріот Карпатського краю. І це дуже добре, що ми вертаємось до того, що створив на своїй літературній, фольклорній, науковій, публіцистичній, педагогічній ниві Юрій Семенович. Це так і має бути. Тому цілком логічно те, що ми сьогодні згадуємо це ім'я і бажаємо, щоб воно і далі існувало серед нас як такий символ прагнення нашого народу до росту, до вдосконалення, до збереження нашої національної самобутності. Юрій Чорі – це є та глиба, на якій тримається русинський і триматиметься русинський рух ще довго. Свого часу ми з батьком видавали навіть журнал «Айно». Через брак коштів ми видали тільки 2 номери, але Юрій Чорі був присутній з прекрасним віршем. Це справді був літературний талант. Іду як син. Карпати давні й вічно молоді, казково красні у зимі, у літі, я вам іду в біді у горазді, бо ви для мене майдорожі в світі. У Вариші я буду, це в селі, кришіть мене, як кришить тиса кригу, кеть стану зрадцем отчої землі, да честь продам гикой нетрібну книгу. Туй рай і пекло заповів нам Бог, і у мому серці ваша бийна туга, кеть у душі не Едельвейс, а мох, не пошкодуйте борони, не плуга, ми плоть єдна, і живот у нас єден, і співанка, і сонце понад нами. Я вам іду як син до вас, з русинськими утіхами, жалями. Такі вечори споменів напоминають нам, що треба сокотити і пропагувати творчество наших талантливих людей. І все дуже важно про нас. Тихо Вариш, засипаю,
десь узвалася сова, закружляла над ротондом, як минувщина жива. Шепчуш молитву ночі, купли верби перед сном, над ротундом сходять звізди, Божим світяться огнем, йдуть по колу, зову влюблені, то для них найліпший час. Коло моста із коруни чується циганський джаз, тягне собі арпінарі, дерделі і бокшарі. Дружно діляться думками про русинський рудний край. Но темніє, скоро полночь, чути звон поза кордон. Сонно вариш порожніє, поринавши у сон. Спи спокійно, сном глибоким, Мадяр Русин і слова. Всем желаем доброй ночи, добру ночь, йой сокат. Спи спокійно, сном глибоким, Мадяр Русин і слова. Всем желаем доброй ночи, добру ночь, йой сокат.